Пане Гриценко. Пане прем'єр-міністре, коли слухаєш, здається, така от якась космічна класна історія, що прям хочеться от все, що є, зняти, інвестувати. От не хочу вас повертати, потім прес-служба. Прес-служба вам підкаже, як тільки ви вийшли і почали говорити, всі криві довіри обиди пішли вниз, і от тільки зараз почали виходити, коли я почав говорити. Розумієте? В чому проблема? Я не для того, щоб дорікати. Не вірять люди, тому що це насправді не так. Одна репліка і питання. Репліка. Ви говорите, чим більше вкладати дороги, значить, тим класніше буде для народу і так далі. Я вник в суть і говорив з підприємцями, вкладайте в умовно 40 мільярдів дороги. Я запитав, скільки йде, який відсоток йде на зарплату людям? Я був шокований. Ви знаєте, скільки? 2. 2% тільки йде на зарплату. Все решта йде оці лізинги, перепродажі і так далі, і так далі. Тобто реально робочих місць не створюється, реально не піднімається наше машинобудування для того, щоб заміщувати. Просто так от тупо гроші йдуть за кордон. Да? А потім ти дорожче йдуть разом з снігом. Але тепер конкретне питання. Я фактурую. Ви коли прийшли прем'єр-міністром, на третій день ви заявили, протягом 3 місяців я вичищу митницю від корупції. Пройшло 3 роки. Да? За цей період роботи вашого уряду вітчизняні експерти оцінюють втрати на митниці щороку на рівні 4,5 мільярди доларів, помножимо на 26-27. Зарубіжні експерти, німецькі, зокрема, 5 мільярдів не доходить до бюджету, до пенсіонера, вчителя, поліцейського, військового і так далі. Де ціна слова? 3 місяці вичищу від корупції. Якщо ви зараз поїдете в Суми, або в Чернівці, я зараз поясню, бо це людське. Вам всі внизу розкажуть, оцей коридор, це кришує, оце прокурор, оце умовно спікер, оце такий міністр, супроводжують силовики, все це абсолютно ясно. Всі знають внизу, в прізвищах вам розкажуть. Хіба уряд цього не бачить? Дякую, Денис Іванович, за ваше запитання, що стосується українських доріг і заробітної плати. Насправді, як ви знаєте, а можливо, якщо не знаєте, то ми не призначаємо виконавців робіт по дорогам, як це було раніше. Якраз в тому числі це впливає і на легкість ведення бізнесу. Мій уряд запустив програму «Прозора» державних закупівель, яка дала можливість абсолютно відкрита всім, і це визнають всі міжнародні експерти, і ви можете поцікавитись, я говорю відверто, про те, що кожен має право сьогодні з будівельних компаній входити в тендери і давати найнижчу ціну. Виграє насправді найнижча ціна. І тоді тільки така може бути конкуренція. Що стосується митниць? Можливо, і ви теж знаєте, як ніхто інший, чому я порушував це питання? Тому що я вважав, що всередині самої митної системи є величезні тіньові схеми, які стосуються контрабанди, сірого імпорту, і в тому числі навіть чорного імпорту або експорту, які кришуються правоохоронними структурами. Хочу вам сказати, що жодна правоохоронна структура мені не підпорядкована. І коли я оголошував цю війну, не один раз я ходив в цей похід. Десь я ходив на 5 місяців, мені вистачало сил. Да, потім ми перегруповувалися і ще раз заходили. І ми тоді мобілізували мільярди гривень, десятки мільярдів до українського бюджету. Ви можете взяти це і порівняти. Чи вдалося нам вичистити всі? Ні. Але я нікого з вас, і вас теж, вельмишановний Анатолій Степанович, не бачив поряд зі мною, коли я боровся з СБУшниками, коли я боровся з прокурорськими, коли я боровся з тими магнатами, які десятки мільярдів заробляли і, можливо, продовжують ще заробляти на тіньових схемах. Я вам точно можу сказати, що для мене це є неприйнятно. Я пам'ятаю, в один, ну, десь там перших півроку, значить, я був в одному відрядженні, і ми разом їхали з силовиками. І знаєте, я такий оптимістичний, да, дуже багато хочеться зробити, як говорим, там, колеги, ну дивіться, хлопці на передовій, да, холодно, голодно, зброя, їм треба більше грошей. Давайте ми сьогодні об'єднаємо прикордонників, СБУшників, там, поліцейських і всіх інших, і дамо серйозний відсіч цим контрабандним схемам. Ви знаєте, мені всі сказали, ну, звісно, ну, давай, чому ні? І коли ми почали про це боротися, я побачив реальний серйозний саботаж. Тому в літом, по-моєму, минулого року ми зробили ще один крок в червні місяці. І можу вам сказати, ми почали нарощувати 150, від 150 до 450 мільйонів щоденних надходжень з митних платежів. Ми витримали аж до кінця року, коли вони знову ж таки перегрупувались. І як тільки я
наближався до руйнації цих схем, завжди я відчував надзвичайно коварне протистояння цілої системи. Але і мене це не зупиняло. Що я зробив далі? Далі я почав повністю ліквідовувати митну службу діючу і створювати нову. Так от, коли ми почали створювати нову з нашими міжнародними партнерами, на що я натикнувся? На рішення суду, який заборонив обирати на публічному конкурсі нове керівництво. Слава Богу, сьогодні суд, а в апеляційному порядку ми апелювали і маємо сьогодні зняття заборони на конкурс. Зараз буде проведений конкурс, конкурс визначить претендента, уряд його швидко призначить, і ми побудуємо нову електронну митницю, на якій не буде місця ні СБУшникам, ні прокурорам, ні поліцейським, де будуть електронні сервіси. І я точно вірю в те, що ми вичистимо митницю з того стану, де вона сьогодні знаходиться. Дякую. Дякую.